Ми навчені славити Його ім'я, бо Його ім'я тільки достойне слави. І тому я запрошую всіх вас, давайте ми прославимо ім'я нашого Господа, скажемо «Слава Богу!» Слава Богу! Не всі. Давайте всі разом скажемо «Слава Богу!» Слава Богу! Це краще. Я деколи чую від нас не дуже близько стадіон, ну і недалеко. Наше місто невелике, місто Сарни, звідки ми приїхали, Рівненська область, гурт благовісних співаючи. Вони мої сини, ми з братом Сашою, євангелисти цієї групи благовісних. А тут з нами ще, чи може ми з ним, ваш земляк Влад. Він народився в Донецьку, жив у Миколаївці, ну, потім жив у Варві, трудиться, старається, також славить Бога. І він нас привів сюди сьогодні, він приїхав з нами сьогодні. Ми були у вас вже декілька років назад, а точніше, може, ми були, да, декілька неділь назад, да. Але групою ми були десь у 2014 році, коли ваше місто було звільнене, ну, від гостей, які прийшли до нас. Ми були гуртом благовісник, цей же самий гурт, і були ще в деяких церквах. Ми бажаємо сьогодні прославити Бога, віддати Йому хвалу і проповідувати про безмірну Божу любов до всіх людей. Мене звати Василь, я казав, це брат Саша, то брат Влад. То мої сини, не всі, ще вдома є. То Саша, він женатий. То Максим, він Колосяк. Є тут Колосяк, ще є, Максим. Такий спілий, косялиш. То Сергій, він має вже, по-моєму, четверо дітей. От. А то Василь, він теж Колосяк, ще так звати, як мене. А то Едуард Васильович, його теж четверо діточок є. Ну і вже моя одна донька народила 10 внуків мені. Друга донька, дві внучки. Третя донька, 5 внуків, тобто, як це правильно сказати? 17. Як це сказати правильно? Три внучки і 2 внука. Ну. Всього 30 в мене попарунків, 30, але я думаю, що як поженяться, а вже хтось женився, Саша недавно женився, то вони ще добавлять. Ну а там Максим ще жениться, то ще там 10 більше може і так Василь. Ми так навчені всіх дітей, які Бог дає для нас. Ми народжуємо. Чуєте? Брата Саші теж багато є дітей. Влад, він ще не женатий, він буде жениться скоро. Ви знаєте, звідки ми приїхали. Ви знаєте. І ви знаєте, що ми хочемо зробити в цьому собранні. Ми хочемо славити Його ім'я і вчитися. Вчитися від нашого Господа. Він, Христос сказав, що зараз прийдіть до мене і навчіться від мене. То ми прийшли сьогодні в школу нашого Господа Ісуса Христа. І ми хочемо навчитися. Ні, один чоловік треба вчитися. Треба ж навчитися. Бо можна, це нормально вчитися, нікому не треба. Це нормально, але треба навчитися. Христос якраз там прийдіть до мене і навчіться від мене. І знаєте, про що він казав навчитися? Про що? Я кроткий, я смиренний. Оцього навчитися, щоб ми стали такі, ну, мовчаливі духом, такі кроткі, такі ніжні і любі обійні. Бо часом буває таке, ну, ми знаємо, що жінки, то це ж немощний сосуд, така жінка. Але я почув от однієї жінки, каже до чоловіка, відійди, бо як пихну, то ногами накриєшся. Оце буває такий немощний, кроткий, мовчаливий.
то хай так нас не буде. Хай так нас не буде. І тому каже на нас Слово Боже, щоб ми навчилися, як нам правильно поступати. Так, жінка має повідомитися для свого чоловіка, вона має якийсь мати знак на собі. Ну, Біблія ж каже, ми читаємо. Якщо хтось ще не дочитався, то дочитайтеся. Хай Бог благословить, я ще кажу, хай Бог благословить. А щоб ми пережили благословіння, коли будуть брати співати, щоб їм було легко співати. І таке є музиканту або співаків, щоб не різати, щоб все йшло там в ноту, так нормально. Ми будемо молитися, щоб Бог їх благословив. Ми будемо молитися один за одного, щоб Бог благословив і його помазання було на тих, хто буде на це місце ставати. Коли ми будемо молитися, Бог буде відповідати. Сьогодні в цьому собранні Бог буде відповідати. Брат Юра казав, є времена у Бога і сроки. Є у Бога його воля. Чуєте? Його воля. Брат Юра казав, у Бога є його воля, не наша воля. Ми молимося молитвою «Отче наш» і каже, нехай буде твоя воля. То ми часом хочемо, щоб Бог іди туди, біжіть туди, зроби те є. Ні. Якщо я маю іти в лікарню, то я не буду посилати Бога. Боже, ти там піди. Ні, я маю піти в лікарню. Якщо мені треба допомогти старушці чи старичку, я маю піти. Не буду казати, Боже, ти йди, поможи йому там. Так, да, у Бога є слуги. Є. Але на все є воля Божа. Є воля Божа. І часто буває так, воля Божа з нашим хотінням вона не совпадає. І ми можемо, і казав один, можемо лоба побити, поклони бити, казати, Боже, так зроби, а Бог не зробить. От такий приклад мені прийшов на пам'ять. Це я почув. Іде чоловік, руки доверху, Господи, почуй, благослови. Той зупиняє його, каже, віруючий, да, я віруючий, а що ви до Бога кричите, що таке у вас? Велосипед поломаний, хоч щоб Бог відремонтував. Каже, не получиться, не відремонтуй. Каже, як так, я ж молюсь, це ж Бог. Не получиться, не томи язика. Знаєш що? Молись Богу, щоб Він дав тобі роботу. А Бог дасть тобі роботу, ти заробиш гроші, купиш детальки, відремонтуєш велосипед. Через якийсь час він зустрічає цього віруючого чоловіка, каже, ну як? Каже, слава Богу, я так молився, як ви сказали, Бог дав мені роботу, я купив детальки велосипеда, відремонтував і їжджу зараз, і ще більше заробляю, бо дуже багато їжджу велосипедом. То бувають такі моменти в нашому житті, що ми молимося і неправильно молимося. От неправильно, якщо дай йому велосипед, а ще вона приклади навести, подібні приклади. Воля Божа – це саме головне. Ми молимося за зцілення людей. І часом нема результата. І можемо питання Богу задавати. Боже, а чому? Ми ж молимося, ми ж віримо. Віруючі будуть супроводжувати отакі ознаки. Боже, руки на хворих, вони будуть здорові. А чому він не виздоровлюється? Чи вона? Чому? Ми ж робимо так, як написано. Є воля Божа. Повторю, є воля Божа. Определіння Боже. Не кажу, що Бог наказав ту людину, і вона тепер хвора, і... А може випробувати мене, скільки я буду молитися? Скільки я буду допомагати тій сім'ї, може, прийдеться трошки повітрушувати рішення, ходячи до тої сім'ї. І Бог наблюдає за мною, за нами всіма Бог наблюдає, і бачить, як ми виконуємо Його волю. Каже, ви мене бачили, коли я був в лікарні, правда? Я був у темниці, ви посвятили мене. Я був нагий, ви оділи, я був спраглий, ви дали води, я був голодним. Каже, коли ми тебе бачили? Такі ми не бачили тебе такого, Ісус. Якщо ви зробили меншому оцьому таке, то ви зробили мені. Хай Бог благословить, я думав про день.